Два недоліки відзначили для себе глядачі у змаганнях з дрегрейсингу. По-перше, це палюче сонце, а точніше відсутність місць, де можна від нього сховатися. А по-друге, це платний вхід, хоча начебто обіцяли вільний. Тим не менш, бажаючих подивитися на змагання потужних автівок знайшлося чимало. На в'їзді до селища Півці навіть періодично утворювалася пробка, але працівники поліції з нею вправлялись. Щодо самих змагань, любителям автоспорту тут було на що подивитися. Я дивлюсь сьогодні на автомобілі не як керівника, а як жінка. Тому, звичайно, є дуже гарні машини. Мені важко говорити про їхній технічний стан, про їхні технічні можливості. А в цілому, цікаво, пізнавально, особливо цікаво дітям, особливо, мабуть, цікаво чоловікам, але скажу, що не менш цікаво і жінкам. Сьогодні в Чернігові определяться, возможно, определяться в некоторых классах чемпионы Украины, потому как по очкам люди уже могут рассчитать, скажем, свою возможность до финала призерства либо победы в чемпионате Украины. Собралось около 35 машин участников, 30 машин, это, из них 15 это топ-линейка, топ-10, топ-15 всего чемпионата Украины, машины в 2000 лошадиных сил. Очень сегодня будет интересно, погода благоухает, я думаю, что сегодня будут показаны рекорды. Мне бы хотелось в это верить, зацеп хороший в Чернігові, траса підготовлена максимально комфортно для пілотів, тому будемо дивитися. На чернігівський етап турніру вийшли 35 машин-учасників. Тут можна було побачити і Порше, і Вайпери, і класичні вісімки та дев'ятки, обладнані турбінами та азотними прискорювачами. Найбільшу увагу глядачів прикували до себе два боліди. Це Nissan Skyline, обладнаний парашутом для зупинки, та горбатий Запорожець, в якому від оригіналу залишилась, напевно, лише передня частина. Цей автомобіль тепер має потужність у 1000 кінських сил. Со стороны Автомобильной Федерации Украины мы максимально поддерживаем, максимально делаем для того, чтобы эта дисциплина развивалась. Параллельно с чемпионатом Украины в каждом городе проходит Кубок города. Сегодня будет проходить Кубок Чернигова. В Кубке Чернигова подразумевается участие любого автомобилиста, имеющего автомобиль и водительское удостоверение. Он заезжает, регистрируется, проходит медконтроль, техконтроль, и он участвует. Мы призываем всех автомобилистов гоняться не на дорогах общего пользования, а гоняться в специально отведенных местах. Если у вас есть желание выбросить адреналин, приезжайте в специально обустроенную трассу спортивную. Автомобильная Федерация Украины максимально по всем городам дает возможность это сделать, а дороги общего пользования должны служить для правил дорожного движения, для езды спокойно. На чернігівському етапі пілоти змагалися наповну, адже він передостанній, і вже тут вимальовуються результати. Тож, як кажуть, ставки досить високі. Мотори ревіли, резина палилася, деякі автівки не витримували напруження і ламалися прямо на трасі. Всі заходи безпеки для глядачів було витримано. І найстійкіші дочекалися фіналу та розважальної програми.